Добрий вечір вашій хаті. Барани прокляті. Ми вас вітаємо з днем народження. Так, Ленка, заспів. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Яким. Happy birthday to you. Ну що, до дна? Так. Яким, ми тебе вітаємо. Володюга, Маратка, вітай. Всього тобі найкращого, щастя, здоров'я, много і благо літ. І хай тобі все буде саме найкраще. Ні, Юра, це треба виключити. Почекай, а тепер ще я добавлю, що Яким, знай, тебе вітала законна громадянинка Сполучених Штатів Америки. I'm І це not. тобі не хуй собачий, Я вибачте за слово. громадянинка України, просто не пиздіти, блін. Охай, ну маєте на увазі, що законно проживаюча, а це вже не хуйня-мойня. Да, вона вже не мексиканка, блін. Ладно, готуй горілку і шкварки. Будемо їсти в тебе скоро картоплю. відкрию секрет. Ой, ні, секрет Який не секрет? відкривати не Вона буду. ж вже йому давно відкрила Будемо секрет. пити. Давай. Секрети вже Всьо, відкрила давним-давно. Тримайся. На Ой, червоному здоров'я, одіяльці. всього тобі найкращого. Желаю щастя, вічної жизни. Пух. О, це Юра виключає.